Сьогодні велика радісна звістка з неба і подія в світі. Сьогодні Господь виконав те, що обіцяв нашим праотцям Адаму і Єві про сьогоднішній час, який є у нашому житті. Цей час ми називаємо новою ерою, називаємо новою цивілізацією, називаємо по-різному, але ж смисл в ньому – це є зустріч Бога з людиною, і Господь нахиляє небо до землі, щоб знову нас зробити синами, дітьми Божими. Різдво Христове – це велике і радісне свято. Святий Іоанн Златоуст говорить, що це є свято початком всіх свят. Воно відкриває людині розум. Воно повчає людину зрозуміти, наскільки Господь любить нас з вами, що посилає в світ єдинородного свого Сина. На мою думку, що більше свято, яке відкриває життя нам в церкві, це Благовіщення. Але ж ми не можемо зрозуміти, побачене тілесними очима, ту благодать Святого Духа, яка вселяється в Божу Матір. Тому що сказано, призре на смирення раби своє, і святі отці кажуть, що в цей час Божа Матір зачала в своїй утробі від Духа Святого. А Різдво Христове ми бачимо наяву, ми бачимо своїми очами торжество неба і землі. Небо торжествує, тому що знає і сповіщає нам велику радість того задуму, який Господь сьогодні через святих праотців Якима і Анну, через народження Божої Матері, через Благовіщення, а сьогодні через Різдво Божественного Немовляти, другої іпостасі Живоначальної Троїці Ісуса Христа, даровано землі. І ангели сповіщають цю велику звістку. Ті, хто бачив це чудо, з'явлення нової зірки, вони побачили, що ця зірка являється путеводящою для кожної людини. І вона вела до ясель, вона вела до Віфлеєму, вона вела до святого місця, щоби побачити ту велику і славну подію. Але ж є й ті, котрим засвідчило небо і засвідчили волхви, які знали закон Моїсеїв, які були, напевно, освічені в Святому Письмі Старого Заповіту, ті, котрі не спали в цю ніч, які підготовили себе до нічної роботи, оберігати своє стадо, а разом з тим, я думаю, що вони молились. Тому що Господь відкриває людям тим свою тайну, історичні події, хто чистий серцем, тому що вони називаються дітьми Божими. Ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні бути також готовими сприйняти Різдво Христове.
Але для того, щоб не спізнитись, ми повинні очистити своє серце. Тому що тільки в кротке, смирене і чисте серце входить божественна благодать. І Різдво Христово розвіює сумряки ночі, темряву гріха. Воно освящає кожну людину і дає можливість зрозуміти, для чого ми на землі. І Господь тих, хто шукає шлях до Бога, ніколи не лишає без своєї милості і без тої благодатної зірки, яка освічує нам дорогу. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми звертаємося до вас з великим проханням берегти свої святині, берегти і відстоювати віру. Ми повинні задуматись про те, що в той час, коли було гоніння на церкву, на Христа, люди були ближчими до Бога. І сьогодні ті, котрі відволікають нас від віри, котрі предлагають самий прекрасний шлях, який указав диявол Господу на горі іскушеній, тільки ти поклонись, і я тобі віддам весь світ. Але які були спокуси? Слава, хліб, не тільки насущний, а гріховний, і всі ті почесті, які сьогодні робляться в світі. Сьогодні більше стали беспокоїтись за земне тимчасове життя, а забуваючи про душу. Тому то і Господь просить нас, щоб ми оберігались закваски фарисейської, тобто того лжеучення, тої неправди, яка сьогодні існує в світі. Християнство несе в собі мир, любов і злагоду. Християнство об'єднує всіх нас навколо Христа. Воно не піднімає меч, не піднімає руку на свого ближнього. І Свята Церква сьогодні закликає словами Христа Спасителя. Якщо хтось вас обідив, ви моліться. Якщо хтось вас кривдив, ви за таких іще більше переживайте. Тому що всі побачать, коли будете мати любов між собою, що ви є мої учні. Тому що ради любові до нас Господь прийшов на землю. Я іще раз сердечно вітаю всіх вас, дорогі браття і сестри, і хто читає на сайт, хто ходить в храм, хто і полінується в цю ніч або в цей день прийти на богослужіння, вітаю з великим і радісним святом Різдвом Христовим. Нехай Господь народиться в кожному серці. Нехай ці земні яслі, які ми приготовили, тому що не знайшлося для Христа Спасителя і Божої Матері місці в домі, нехай наше серце стане яслем, а наше життя стане життям богодуховним, щоб ми не розпинали Христа, а були учасниками Його славного воскресіння і наслідниками Царства Небесного. Нехай Господь всіх береже своєю великою милістю, щедротами і благословить нас на добрий християнський шлях життя. Христос рождається!